Всім привіт! Це, я не знаю, як це назвати, це просто інтерв'ю на Skripin.ua, яке можна так само дивитися потім на каналі Ukraine Media Network. Тому одразу ми що робимо? Правильно, ми підписуємося на канал, ми ставимо дзвіночок, будь-який дзвіночок, для того, щоб вам приходило нагадування, коли відео з'являється, і потім ставимо автоматичну вподобайку. Так само хочу нагадати, що наші проекти кожен збирає сам на себе, щоб ви не заплуталися. Тут є в мене Радіо Рома. Це не Радіо Рома зараз, але якщо ви кидатимете на баночку мій гонорар, то я буду дуже вдячний. Тим більше ви можете його контролювати, бачите, скільки там було знято, скільки туди поставили грошей. Ясна річ, що це взагалі спільна каса. По кінцю місяця ми звітуємо стосовно всіх коштів, які акумульовані на всі медійні проекти. Так що не стримуйте себе, якщо ви хочете підтримати другий фронт Олексія Бобровникова, можете ставити туди. Якщо ви хочете підтримати, чому ми такі, Тані Пришляк, можете ставити туди. Але якщо ви до мене теж приязно ставитеся, можете накидати на мою баночку. Повірте, я ці гроші не їм, а нам треба щось якось рухатися вперед. І у нас будуть багато акціонів, але це я просто спойлерну. Зараз буде просто інтерв'ю, ми його записуємо, це не наживо. Якщо ви це побачите, це буде або прем'єрний показ, або власне відео інтерв'ю, яке можуть використати мої колеги. Це не 16+, це не Радіо Рома, це не Ростин Імперії і це не Редколегія, це просто бесіди з розумними людьми. До таких я відношу Юрія Ніколова, який на зв'язку зараз онлайн. Привіт, Юрій. Вітаю, Рома, вітаю всіх. А дайте мені звук, бо я Юру чую десь в апаратні, а тут на колонку ні. Угу. Завжди у нас така проблема, це буває. Це у нас Шуня новачок, він з Енергодару, і просто радіація впливає на людей. Ну, дай звук. Ну, Енергодар. А ну, тепер слава Україні. Героям слава. О, все нормально, поїхали. Юра, ну ти шуму наробив, в принципі, своїми розслідуваннями оцима всіма, і тому ми будемо більше говорити про Міністерство оборони, бо там питань низка не лише про яйця кілограмами, я не знаю, там що в них там, молоко вагонами, а вівці цистернами. Мене це, чесно, так м'яко кажучи, курвить, тому що ці збори, які ми робимо на нашому проєкті, хлопцям, які на фронті, і це моє не те, що святе, а тверде переконання, що 10 людей в тилу мають тримати одного бійця на фронті в будь-який спосіб. Харчами, вітамінами, озброєнням, амуніцією, будь ласка, якщо можна, автівку, дрони. Все це ми збираємо. У нас релік зборів з початку року, ну він вже перетнув межу в 3 мільйони гривень. Там ми собі на місяць, що називається, наколядуємо 300 тисяч і не скаржимося на життя. Виживаємо як можемо, як вся країна, і підтримуємо один одного. Тому у нас буде розмова спочатку, ясна річ, про це все. Що ти шуму не робив, ти ж не стендапер, не репчик не читаєш, а шуму не робив. Давайте пошумимо, як вони казали там. Як результати? Чи не відчуваєш ти себе зрадником батьківщини, який в такий важкий час виносить сміття на вулицю і всім показує, що не все так гаразд в нашому домі? Ні, от абсолютно ні. Більше того, я от сьогодні випустив там з колегами з Центру протидії корупції, зробили такий таймлайн, такий, от що відбувалось, як, що за чим йшло. Я туди додав дані про наш зовнішній контекст, в якому ми знаходились, і виходить дуже офігенна історія. Ви можете сміятись, там, не довіряти, але проти фактів не попреш. От як не попреш проти факту, що контракт Міноборони, який я оприлюднив, це був справжній, з дикими цінами, так само є і такі факти. Я свою статтю випустив рівно на наступний день після того, як стало офіційно відомо, що в Рамштайні нам не вдалося домовитись про танки. Ну все, Рамштайн, засідання пройшло, виходять люди, речник німецький каже, з танками біда, не домовились, нема. Ну все, я розумію, що нашу історію вже не можна використати проти нас. Ну навіть от вийдемо там, розкажемо про цю всю діч, стаття виходить. І от після цього все закрутилось рівно не так, як от боялись усі там, от присикували. І я, до речі, теж присикував від того, чи не буде. Проходить буквально
2 дні. Зеленський дякує журналістам за увагу до військових закупівель. Одьоргують Міністерство оборони, яке від початку заявило, що там державну зраду треба шукати у цих подонків, які допустили підрив обороноздатності. А потім через 3 дні виходить речник Держдепу. Ну, в день, от пам'ятаєш, коли у нас затримання пішли, відставки, там арешти, от такі гучні речі. Після цього от виходить речник Держдепу Нед Прайс і каже: «Ребята, ви в Україні, а я бачу, офігенно боретесь з корупцією. Дякуємо, Володимир Зеленський, дякую журналістів за увагу до закупівель». Я тоді пам'ятаю, що я сижу трохи такий пришочений, оскільки я то в інтерв'ю розповідав, що це історія про боротьбу з корупцією, а не про корупцію. Але хотілося б підтвердити. І після недопрацю виходить Джо Байден і каже: «Україна, Володимир Олександрович, ціню, уважаю, боротьба з корупцією, ок, ось вам танки Абрамс». Виходить Олаф Шольц: «Все бачу, все понімаю, ось вам танки Леопард». Тобто, не буду казати, що я там притягнув танки в Україну, але точно розумію, що наша стаття навпаки сприяла цьому, а не була якоюсь проблемою для нашого іміджу. Головне ж бути, а не здаватись. Головне Абсолютно ж точно. У боротись з нас корупцією, гасло, але не так, зніяти. Юро, гасло «Скрипін вій» в мене написано тут, в мене прямо на руці. Бути справжнім важливо. Це, власне, те саме. І я звертаю увагу, ми там збираємо, я не знаю, коли вийде це інтерв'ю, ну, коли ми його поставимо на YouTube-канал, але ми збираємо зараз на Бахмут, на авто і на теплак. Конкретно ця вся інформація є, якщо можна слайдом показати. Може, ми вже зберемо, але все одно гроші не пропадуть. Банку розбивати я не буду, бо там я знімав. Це вже попередня банка, на яку ми щось збирали. Та? Там знято 164 тисячі, але зараз мета 250, і, власне, ми до неї крокуємо другий день поспіль. Якщо ви туди закинете, то це ясно, що навіть банка, там призначення поміняється, все одно це піде хлопцям туди, куди треба. Тому що ми невтомно збираємо гроші, бачите, на автівку та теплак Сірику, 127-ма бригада, ТРО 225, батальйон перша рота. Це на прохання Олексія Масла, який у нас був на пізньому вечорі. Він, власне, там привозив нам і Джавелін, надіслав радянські зразки зброї, дуже смішні. Подивіться, опівночі, там я їх просто. Я в шоці, як таки можна воювати, що це за детальки, що це за гравіцапа. Просто це винос мозку, це лірічний відступ на збір. Все одно банка працюватиме на збір будь-який, так що не помилитися, якщо навіть перевершимо суму, то вона далі працюватиме на якийсь, можливо, інший. Але от ти говориш зараз про Абрамси, про леопарди. Окей, я це все прекрасно розумію, тому що я втомився, чесно, я втомився там 8 років, як, ну, 7 років існує проект, а я, може, навіть більше, постійно говорю, що ми б давно вже були в НАТО, можливо, це не точно, і в Європейському Союзі, тому що у нас лишалася до початку Великої війни одна єдина перешкода. І вона називається корупція. Власне, ні НАТО, ні Європейському Союзі. В паркані не потрібна дірка, через яку, значить, шахер-махер, трьош-мньош, через лінії зіткнення, значить, контрабас і все це. Всі ці закупівлі. Мені, коли я купляв з грошей, які там кидають на донейти, собі штани в Франківську, Вимивають за це 40 інтимна гривень історія, штани, мені було соромно. блядь. Ми збираємо гроші, ми передаємо гроші, все до копійки, туди на фронт. Ми донейтимо там, не знаю, United 24, ми закликаємо донейтити ЗСУ. А в результаті що? У вас що, до рук там клеєм намазано, що у вас липне так все? Під час Великої війни, коли гинуть у нас усіх, є загиблі або поранені, і ми всі допомагаємо як можемо. То тут, власне, питання, а що нам з цим робити? Боротися з корупцією не треба. І треба просто виключити, свіч оф зробити. Тому що з таким рівнем корупції, який є, який ти викриваєш, і багато хто інший, ми там не потрібні. Ця дірка буде в паркані. Це безпекове питання для НАТО. Там рішення ухвалюється консенсусом. Так що я дякую тобі за Абсолютно так. леопарди і Абрамси, але продовжуй мою думку. Це навіть не питання, це, знаєш, така дискусія у нас. Я розумію, да. Дивись, у мене підхід до Євросоюзу дуже утилітарний. От у мене дружина з сином зараз в Німеччині, я їх випхав майже відразу туди подалі від ракет, ну, щоб психіку поберегли свою.
І от у мене питання: в яку країну їм повертатись? От в ту саму, яку ми входили в війну, ту саму корумповану, якою ми були. По суті, для мене це буде означати, що якщо ми з війни вийдемо такими, як входили, то ми фактично просто будемо кращою Росією. Ну просто трохи кращою, ніж там, більш гламурною, там більш англомовною, але все рівно на тих самих рашистських корупційних скрепах. Тому мене це дико не влаштовує. Більше того, я давній прихильник такої не те, що гіпотези, а скажімо, такої теми, що я не хочу, аби Україна вступала в Євросоюз. Оце не перша головна мета якась для мене. Для мене важливо, щоб ми втягнули до себе європейські правила. Щоб щоб у нас Євросоюз був всередині України. Для цього що потрібне? Фактично лише одне. Правосуддя, от краще, оце імпортувати сюди, щоб європейці не боялись. Ну, щоб це був як той, як Макдональдс або якийсь там Holiday Inn однаковий по всьому світу. Кращі практики правосуддя в Україні, все, інвестори там не бояться, вони знають, що можуть якось там захиститись від наших піратів з Банкової там чи з якихось там чекістів. Буде в нас то правосуддя, де впевнений, там вже питання про наш вступ в Євросоюз не буде стояти від слова взагалі. Якусь бумажку вже на коліні там підпишуть потім і теж не суть важливо. Це буде просто на автоматі. Так само, от як у нас це зараз з армією відбувається, ми зараз явочним порядком переходимо на стандарти НАТО. Ну, наступно закінчується рашистська зброя, ми отримуємо натівську зброю. У нас через рік уже фактично не буде нічого радянського, нічого російського в армії. У нас буде все натовська армія. Наші бійці будуть крутіші, ніж там всі можливі там воїни з усього світу. Ну, у нас просто явочним порядком буде армія. Так от, якби у нас все це було, робилось би раніше, у нас би питання про п'яту поправку натівську навіть не стояло. У нас би Україна була захищена повітря від самого початку вторгнення. Якби наші не були дебілами і постійно не петляли від побудови оцієї країни, яка справді бореться з корупцією. Не От було тому б для мене оцей. вторгнення, якби ми були членом НАТО. Це по-перше. Та, я абсолютно впевнений. Знаєш, я Це, така палка. напевно, Путін найважливіше, там але. обирав, на що напасти, на Україну чи на Литву. Ну, на що простіше? Литва ж нібито вроді би і слабша, але фактично НАТО. Тому краще нападу на Україну. Ну, це така російська байка є, Ні, це не байка. що Насправді, краще я був в Литві, з литовцями багато спілкувався. Чесно кажучи, у них є мандраж, так, якщо так сказати. Я литовську не знаю так, аби досконало, там певні слова нахапався. Але коли я вмикав їхній телевізор, це було років 5 тому, коли тільки почалася та війна, ще та невелика. Литовці просто у них наратив, вони бояться Росії, бояться вторгнення, незважаючи на те, що вони член НАТО. І тут важлива історія, те, про що ти згадав. Що от все це неважливо, от воно явочним порядком, воно так відбувається явочним порядком. Повертатися в ту країну, яка була 23 лютого, я не маю жодного бажання. Я бачу, що масні руки, вони знову вилазять, значить, схематози далі вилазять, вони реінкарнуються, в будь-який спосіб себе легітимізують. І ми не маємо цього допустити, тому що, ще раз, корупція, і ти згадав про верховенство права, про суд. Ну, слухай, justice, тобто справедливість, в прямому перекладі у нас має бути Міністерство не юстиції, а справедливості. Справедливість – це і гідність, це були запити Майдану. Тобто, щоб, перепрошую, щоб знайти справедливість в суді, щоб ти міг відстояти свої Ми права. Це зібрались на головний Майдані запит для того, щоб Майдану 13-го вимагати від року. Вже 10 років політиків минає. угоди з Корупція – це ЄС. вихідна. Відсутність справедливості породжує Підпиши! корупцію, людський фактор і так далі. Підпиши! Як, в який Абсолютно. спосіб її виключити цю корупцію? Світ не ідеальний, на Заході теж існує корупція. В самого Байдена там не все так просто з його синочком. Ви пам'ятаєте цю історію з українськими прокурорами, але ми про нас. Нам треба говорити про нас. Нам зараз авансом видають членство в НАТО і Європейському Союзі. По факту, от навіть роумінг телефонний, навіть безобмежене пересування, працевлаштування, ми вже стали частиною євроатлантичного світу, вимушено через війну. Але корупцію треба тут вбити, ну просто серпом по, сам розумієш, по Абсолютно. каштанчиках. Як? От Як як? це зробити? Ну, от
Справді дуже просто. Це кейс, ну, з харчування Міноборони показав. От те, що я бачив до цього, я десятки років вже пишу про цю корупцію, але ще ніколи я не відчував, щоби за наслідками якогось розслідування чи в якійсь історії перша людина в країні, ну, перша особа, президент, був би на боці антикорупціонерів повністю. Це та раптова метаморфоза, яка на кілька днів трапилась з Володимиром Зеленським, от саме в ті перші дні, коли вийшла стаття, коли ми там інформували Офіс Президента ще перед публікацією статті, коли він отримував танки і так далі. Це було тоді справді вперше, що він не прикривав корупціонерів, а, скажімо так, дозволив правоохоронцям робити свою роботу. Звісно, там було багато декоративних якихось ходів. Тих представників Міноборони, які зараз знаходяться в СІЗО, їх зрештою взяли не за харчі. І до речі, сам справа дуже паршива. Я навіть думаю, що вони вийдуть на свободу, перед ними вибачаться, де ще й компенсують втрати по зарплаті. От, але був той тиждень, вікно змін. Справді був. Зеленський показав, що він може це зробити. Що на нього вплинуло потім? У мене є, ну, є підстави вважати, що він потім передумав, що знову починаємо, давайте, бо що корупція це підриває нашу обороноздатність, знову давайте боятись, знову давайте про неї не говорити. Знову, як то, давайте не бить, а казатися. А то ще партнери щось там передумають, щось не те дадуть. Можливо, це яка омана знову пройде, морок розсіється, Давай але чинники, тут проблема є. чинники, які спричиняють таку зміну поведінки. Президента, який найвідповідальніша особа сьогодні в державі, якому довіряє 90 з гаком відсотків на сьогоднішній день під час війни. Людина, яка є верховним головнокомандувачем, власне, йому не потрібна ніяка Верховна Рада, ні уряд, нічого. Все відбувається в ручному режимі. І от які чинники на нього впливають, я тут тобі пограємо в гру вгадайка та прізвище на те, що він там робить в офісі президента. Те. Ти продовжиш? Пан Атаров, отак, от, скажімо так, я без першої букви його назову. Так. Це похідна від великої проблеми. Тобто, насправді, просто як то в уявленні, у картині світу президента, ну, немає такої історії, як корупція чи антикорупція. У нього є просто як все працює. Отак, от працює. Ну, от Андрій Єрмак йому так каже, що отак, от держава працює. Окей, значить, воно має так працювати. А далі буде виконувати там Татаров, там ті роботи, там що потрібні, Шило чи Смірнов. Це вже далі похідні історії. Просто це уявлення президента. От зараз у нас неймовірне вікно можливостей, насправді, от прямо зараз, історичне. До вторгнення наша країна, її державний бюджет залежав від західної допомоги, ну, максимум відсотків на 5, ну, може 10. Зараз 60% грошей кожного місяця, які отримує Україна, взагалі, зарплати, пенсії, це допомога Заходу. І от було б просто неймовірно шикарно, якби Захід зараз от, ну, перебрав на себе оці повноваження по настільки тотальному контролю за діями української влади, щоб у наших тут пацюків всередині не було можливості не придихнуть, ні пьорнуть. Ну, от щоб ні вліво, ні вправо. І ось оце, але ось це проблема. Захід якраз і не бере на себе ці повноваження. Цю ж історію там з призначенням іноземних представників по обранню там суддів, та, якщо я не помиляюся. І в НАБУ, і в суд, да. Пройшла ця історія, та, тобто там все нормально відбулося. І тут же, ну дивись, є у нас приклад Казахстану, за Назарбаєва ще, коли запросили для вирішення там бізнесових справ, суддів з Британії, вони, може, працювали, там щось, може, налагодили. У нас же дві різні системи. У нас є римське право, є прецедентне британське, та, яке працює в Сполучених Штатах. Чому всі судяться в Лондоні? Тому що там прецедентне право є гарантія справедливості. Бо по римському праву, як ти почнеш копати, це, вибачте, на десятиліття. Що показує, між іншим, навіть досвід MH17, що справу не розкрито, не завершено, судового рішення немає. От, і тут питання, чи є запит в Україні для того, щоб запросити навіть, то найпростіша реформа запросити британських суддів і забезпечити їх А перекладачами, і також той користуватися ну, а британським прецедентним правом, яке в Україні не імплементовано. Там наш кримінальний кодекс лізеш, все, ти в хащах.
Реально в хащах. І Так. кримінальну справу можна відкрити і ніколи не закривати. І ти навіть не будеш знати, що вона відкрита проти тебе. Ну тут чи є такий запит? От так, я тобі чесно скажу. Як тільки починаю розповідати про корупцію і про шляхи, відразу чую голоси, ну навіть там знайомих мені людей, які фактично зводяться до того. Брати іти під іноземців, це втрата суверенітету, це стидно. Це ти що, Боже ж, ну що, комплекс меншовартості в нас так плекати? І зрештою, це зводиться до одного: Україну мають грабувати українці тільки. Ну все. Так вони це Ну успішно от роблять. Вони та і далі ще це якось успішно хочуть. роблять. Ну прямо Давай зараз. так, От, давай пофантазуємо, просто опрацюємо зараз ідеальну схему. Що потрібно для того, щоб запросити на певний період часу? Ми без зовнішнього керування, як і без зовнішнього фінансування нікуди рухатися не зможемо. Бо Конституцію Німеччини Київська Русь писали. Ти проходила, пам'ятаєш, 1000 років тому? Так, Варяги. Та, ну я знаю менший, там, тобто свіжіший приклад, як Конституцію Німеччини писали, скажімо, союзники, зокрема, британці, французи, ну не французи, британці-американці писали. Та написали, і от і було зовнішнє керування, так, була денацифікація, яка потім скотилася на пси, але менше з тим, початок був зроблений. Україна зараз залежить фінансово від західного світу, західний світ по війні корумповану Україну не фінансуватиме. Тобто ми будемо в глибокій Безумовно. дупі, якщо не буде зовнішнього керування. Очевидно, потрібна справедливість в судах, і очевидно, потрібні політичні кроки для того, щоб налагодити судову систему. Це не назавжди може бути, а на певний перехідний період, для того, щоб ці судді навчили інших суддів, як бути справжнім суддею, як шукати справедливість, а не бути Печерським районним судом або Шевченківським, або будь-яким іншим районним судом по всій Україні. Що б мали зробити? Ну от. Отут все, до речі, залежить від сигналів, які подає перша особа в країні. Ну, бо одна мова про формальні якісь правила, а інша мова про практики, які от президент тупо транслює по своїй вертикалі. І от дуже показово, це ж історія останніх півроку. Якщо пам'ятаєш, минулого літа я і мої колеги, ми розкрутили оцю історію з дівчиною дніпропетровського губернатора, фірма якої від Дніпропетровської адміністрації отримала 1,5 мільярда під час війни на асфальтування чогось там інтересного на Дніпропетровщині. Це така рекордна сума була, фантастична. От ми сподівалися, що навіть якщо не вдасться там швидко правоохоронцям розкрутити якусь корупційну історію, то принаймні президент відреагує на таке. Ну це просто діч. Отак, нахабно зливати гроші в фірмі своєї дівчини. Ну це просто на голову не налазить. Але на жаль, от тоді президент подав протилежний сигнал. Мало того, що він не звільнив цього губернатора, більше того, він його взяв з собою в гастролі в звільнений Херсон. Ну це один з перших виїздів президента взагалі був з позамеж Києва, де на камери з цим губернатором ручкались, обіймались він і Єрмак. І вся країна побачила, от маю на увазі саме державницька вертикаль, вона побачила, 1,5 мільярди злив тьолці. Про це написали, про це говорили з усіх утюгів по телебаченню. Але тебе не карають, тебе навпаки, поощрення таке. От, заохочення, ну дивись. Ну, дивись. Що було після цього? Ну я просто кажу, давай після пофантазуємо. Цього, ти один з багатьох прикладів наводиш. Окей. Ні, дивись, після цього сумський губернатор замутив на дорогах схему вже ціною 10 мільярдів. Він же ж не сліпий, він же бачить. Після цього житомирський губернатор почав на дорогах калапуцити. Хоча влітку, от ми під час вторгнення дивились, не було там таких схем, навіть приблизно. Вони побачили цей сигнал і полізло далі. Слава Богу, що коли стрельнув скандал по Міністерству оборони, і от у Зеленського на тиждень таке просвітлення було в голові, і сумський губернатор полетів, і дніпропетровський губернатор полетів заодно, і керманич великого будівництва полетів потім з посади в офісі президента, і неформальний смотрящий був відсторонений від всіх цих історій. Велике будівництво, ти маєш на увазі Кирила Тимошенка? Так. Ну, бо реальним менеджером був не Кирило Тимошенко, це вітрина була. Юрій Голік реально керував я ж кажу, цим. Я ж кажу, неформальний смотрящий теж був відсторонений від потоків. Правда, от пройшло вже після того, від цих відсторонень, я нагадаю, це був лютий,
кінець лютого. Зараз ми маємо вже кінець березня, і от вчора мені скинули фотографії, їх ще треба перевіряти, але кажуть, що ось машини Голіка знову в офіс президента їздять. Ну, на якісь там, напередодні нових розподілень коштів чи щось таке. От, тому, я ж кажу, все залежить від волі першої особи. Якщо воля є, зміни можливі. Але якщо волі нема, то скільки ти не придумуй нових законів, не намагайся знайти якісь методи по боротьбі, ти все рівно просто будеш постійно латати якісь дірочки. Оскільки всі будуть розуміти, куди, як насправді треба діяти. От всі. Ти за всіма не прослідкуєш. Ну хіба що децимацію випадково, таку рандомну. Заходиш на банку і кожного десятого. Ну так неправильно. Не прослідкуєш, але слухай, ну... Зеленського поки що ніхто не піймав та за руку, що от він корупціонер, що в нього є там спрага, не знаю, там прагнення збагачуватися, як у Януковича, в нього немає такого межигір'я, хоча не все так чисто, як хотілося б, ясна річ, що ідеальних президентів не існує, маємо такого, якого ми маємо. Проте, от прямо так, щоб за ним було помічено, хтось сидить, тобто є оточення. Оточення робить фактично, хто на вуха сів, щось розказав, той самий Єрмак. Я хотів би з ним інтерв'ю записати, але ж це неможливо. Я і з Подолюком, і з Татаровим. Чому? І з Зеленським хочу, але ну, я реаліст, може вийде. Але тут така історія, вона дуже мутна, що а для чого? Тобто більше зло роблять люди, які в оточенні. Та? Позбутися можна. Я тебе закликав, давай ми пофантазуємо, що треба зробити. Запросити суддів, тобто через Раду провести закон про запрошення в судову систему України, британських суддів, які мають досвід, які мають репутацію, які там на 5 років мають тут встановити верховенство права, стежити за тим, що відбувається. І ну, це можна зробити, це ж політична воля. В нього є більшість в парламенті. Ну так, умовно, в умовному парламенті. Реінсталяція системи права взагалі це просто ну, ймовірно довга історія. Це ж не тільки суддів тоді привчати, це всі закони змінювати під так, так. Це всіх юристів. А що, всі зайняті зараз це написанням не... важливих законів, чи що? Ну, що робить Рада? Ні, я маю на увазі, що це дуже довга історія про переінсталяцію такої матриці. Так, а треба це її зробити, довго. А по-іншому не буде. Тут. Я не правник, я чесно, не я моя теж. Компетенція, я навіть фантазувати не можу. Мені простіше уявити собі просто на митниці повністю там англомовних митників, які навіть не розуміють ото українською, що там їм бекають, микають, ось документ і так далі. І тільки тоді я сподіваюся, що корупція на митниці у нас хоча б на якийсь час буде частково знищена. Ну, щоб потім можна було повертати назад українців на митниці. Ну, ми за суддів такі... я так сказати не можу. Мені здається, система набагато складнішою. Насправді ні. Мені ж можливо, я кажу, я не ну, юрист. Війна нам показує, так, коли у нас форс-мажор, хто йде в суд, який суд? Люди виживають, люди тікають, люди переміщаються, люди дають собі раду. Причому тут зараз суд? Переінсталювати зараз найкращий час. Тобто почати з чистого аркушу, і тут ми робимо, знаєш, контрольну роботу за президента Зеленського. Типу, Володя, списуй, ми тобі радимо, що треба зараз зробити. Позбутися цього 5-го, 10-го і 3-го, і перезавантажити всю судову систему, щоб люди в тебе повірили ще більше, тому що вони потім, після війни, підуть шукати справедливість в суді. І нам потрібна справедливість судді і справедливий суд, і відсутність корупції. І це автоматично нас робить членами НАТО, Європейського Союзу, ООН і всіх глобальних там всесвітніх організацій. Я тут хотів би повернутися до Міноборони, і тут теж пов'язано з оточенням, насправді. Оця вся історія з золотими яйцями Резнікова, як їх назвали, який винахідливий, то хусточку нам показав з мігами, та, які в результаті таки з'явилися, але пізніше набагато. То він з танка вилазить, каже, як проїхати на Москву, це все жарти прекрасно. Резніков хороший юрист, тут ніде правди діти. Але ж оточення, ну не сам Резніков, може він знав і давав добро на подібні закупівлі, але оточення, яке робило ці закупівлі, ну зокрема Ліїв, про якого ми згадували, персонаж відомий, він працював колаборантом в уряді під час окупації Криму. А потім на закупівлях опинився, має туристичну якусь там асоціацію, потім другий цей, Хмельницький так званий, який не є Хмельницький. Та? Це все дуже нагадує справи Свинарчуків, рюкзаки Авакова і так далі, і тому подібне. Тобто ці липкі руки. І питання, як ви їх брали на роботу, їх всіх? Ну як?
СБУ, там був Баканов, Баканова тепер немає. Як ви берете людей на роботу, які, знаєте, у них сумнівна репутація, вони вже крали, вони вже були колаборантами. Як вони потрапляють на посади міністерські, в Міністерство оборони під час війни? Так це ж є принцип відбору, от цей, коли обирають не за професійними якостями, а за будь-якими іншими. Наприклад, лояльність, розуміння, як діють схеми, готовність виконувати незаконні вказівки. От це є суть негативного відбору, який десятками років от вів до того, що корупція призводила до рукожопості, до такої тотальної, що зараз, коли вже ти хочеш просто знайти хоч нормальну якусь людину, ти знаходиш або людину, яка теж списувала кандидатську дисертацію, або людину, яка, ну я не знаю, вже міністр там закордонних справ через Фейсбук уже оголошує набір дипломатів. Ну причому в такі приємні країни, як Чехія, Норвегія. Ну, Я не слухай, кажу це не навіть проблема правду. якраз, до коли би в Я мене маю менше на увазі, що питань. ми вже збирались до того, що нема кадрового такого потенціалу, А що вже там кадрів всюди мало, в перебиратися. журналістиці ти сам знаєш, що мало кадрів, а там поготів. Безумовно. Ну. От, тому як це обирається? Отак от. От постійно зверху транслюється оця воля. Давайте обирати лояльних і корупціонерів, а не професіоналів. І постійно, як тільки якісь професіонали знаходяться, проводяться чистки і викидаються люди. Ну нам після Майдану, пам'ятаєш, скільки хороших людей зайшло? Ну серед них були і падонки, звісно, але скільки хороших людей зайшло, і потім вичищалось. Де хоч один з них зараз? От сідають або на конверт. От мені, до речі, розповідали, як оця історія з конвертом у Зеленського відбувалася. Я маю на увазі в політичній силі Зеленського. Що у 19-му році, коли президент раптово, ну справді неочікувано для багатьох, отримав монополію на владу в парламенті, ну коли його результат виявився кращим, ніж там прогнозували соціологи, стало питання: а як зберегти тепер його цю мегафракцію від впливів зовні? Дуже боялись, отак мені розповідали джерела з Банкової, що дуже. Дуже боялися, що там Ахметов відразу почне своїх спонсорувати, там Коломойський, ще хтось, ще хтось, ще хтось. І ти не втримаєш, тебе не буде політичної власної сили, а буде просто от розібрана між олігархами. То вийшли, окей, щоб не брали у Ахметова, будемо фінансувати самі. А щоб Ахметов не перебив, то що й самі таку зарплату загонимо, щоб ну, не бігали наліво. Тоді стартові ставки, Дзеркало тижня писало, були такі 5 тисяч, 10 тисяч, 20 тисяч доларів. От низовим нартепом п'ятьорка, двадцятка – це вже рівень там міністерської якоїсь посади. Потім це все зростало і виросло вже там, якщо я не помиляюсь, там 10, 20, 50 стало під кінець. Так от, купа ж людей, які тоді слугою народу заходили, ну справді вони були не просто фотографами, дебілами або корупціонерами, були ціннісні люди. Так от, їм подейкують, що ставили вимогу, що ти маєш брати, а якщо ти не береш, ти відключаєшся від фракційного чату, ну ти становишся справді ніким, от нікому не потрібним і так далі. І от в цей момент багато людей зробили вибір такий, типу, окей, буду брати. Ну буду брати, типу, нічого не робити. Ти спочатку ж там умови були не жорсткі, ти просто голосуй там в режимі турбопринтера. Якщо не голосуєш, то штрафні санкції. І за кілька місяців виявилося, що ну, більшість людей, які сіли на конверт, відчули, що таке новий рівень грошей. Ну, от в житті таке не було рівня у людини. Да? Він приїжджав ну, там, на Рено Логан в Верховну Раду. Да? А вже через кілька місяців з'явилась можливість так покращити іномарку. А через рік вже з'явилась можливість там купити новий будинок там, чи квартиру в столиці. І от через рік виявилось от, примусового такого насадження, що майже всі ну там 90% фракції стали абсолютно наркозалежними від конверту, який, до речі, формувався з асфальтної мержі. Ось здебільшого так було. От Укравтодор, не Укравтодор, а маю на увазі велике будівництво, яке несло в собі частку великого крадівництва, і було цим джерелом цих доходів. І от відсотків 10, 10 оцих, яких залишились без цього конверту, мені, можливо, звісно, прибріхували, але казали, що це просто існує список людей, так, яких було вирішено, так, цих не пресуємо, вони мають залишитись чистими, ну, з різних там причин вже. Або треба, або справді вже, ну, там, до конфлікту, щоб не доводило. І все це було продано, ну, Володимиру Зеленському, або ним самим, ну, за його участю розроблявся цей механізм, під соусом таким, що або олігархи то все спонсорують, або ти. Отак Зеленський у нас просто і став головним олігархом країни. Власна політична сила, інформаційний пул каналів, який зараз працює виключно на нього,
контролює всі потоки кешфло в країні за допомогою власних правоохоронних органів. Ну, всі працюють і націоналізувавши велетенські підприємства, які генерують гроші постійно, постійне кешфло. От фактично, от він зараз під ознаки свого олігархічного закону найкраще попадає от саме він. Ну, от, на жаль, Антиолігархічно, до от так якого от. Венеціка має зауваження. Слухай, ти маєш суперечності інтересів з «Дзеркалом тижня» чи не маєш? Бо в мене питання, де ж подівся чоловік Юлії Мостової, Анатолій Гриценко, відомий міністр Ні, не оборони? знаю. Не знаєш? Чи Ну, ні, от взагалі. бо система, До про яку ми він говоримо, стучить коротко. вона ж не з'явилася із Зеленським. Вона 31 рік плекалася от просто від дня проголошення незалежності. Все, про що ми говоримо, це викликана система, яка зручна з одного боку, всім зрозуміла, входи-виходи, де запхати хабар, де взяти хабар, як порішати все в судах і так далі. Тобто це ж не нова історія. І хотілося б бачити зовсім іншу Україну, Україну можливостей, де рівні права є у всіх, доступ до фінансів і справедливість в суді. Ми ж про це говоримо, правильно зараз? Ми не говоримо, ти, Зеленський, не дуже хороша людина, бо ти вирощуєш корупцію. А для того, щоб це все змінити, треба повністю перезавантажити країну, а для цього є зараз найкращий час, тому що все Криза це полетіло. можливість. Так, це абсолютно. Я тут з тобою згоден, що можливостей маса, але якщо говорити про неприємні речі, от під час війни кажуть, ну не треба. І ми довго тримали рот на замку, та ми багато що не озвучували, і багато що і не озвучуємо. Але ось було інтерв'ю Купола, та Анатолій Козел, який дав інтерв'ю Washington Post, здається, і розказав про сумну ситуацію, та на фронті він одразу був, написав і рапорт, його перемістили. Чи потрібно таке робити під час війни? Тому що з одного боку, по закону має бути впроваджена військова цензура. Ну так, передбачає воєнний стан. А з іншого, те, що я слухаю від людей, які там на землі, на фронті, вони підтверджують багато що з того. На власні очі я бачив, на, скажімо, кого нагребли в армію. Тобто ті, хто боєздатний, навчений, їх далі не навчають. Згребуть, значить, ті, хто не вміють читати і писати, які сині ходять з самого ранку, хоча передбачений штраф за подібну поведінку. Їх гребуть, і от вони не писемні, не читемні, нічого, і от потім їх посилають на фронт. Значить, військкомати просто виконують план, гребуть всіх підряд, навіть інвалідів певних категорій інвалідності. Це нерозумна логістика, тобто це неправильне використання резервів. І Купол про це теж говорить частково ж. Замість того, щоб протягом всієї війни, яка триває не рік, а вже 9 років і 10 пішов, що треба було зробити, оголосити одразу воєнний стан і навчати резервну армію, тобто людей поводитися зі зброєю, створювати територіальну оборону. У нас беруть тепер територіальну оборону і відправляють на фронт. Який сенс в територіальності, якщо ви не вчите людей на місці, цивільних, прийшов додому, поночував, пішов на полігон, навчився поводитися зі зброєю, ось твоя зброя, як в Ізраїлі. Про це ж уже всім відомо, як в Швейцарії, в Ізраїлі, як це працює. Вся країна має стояти під гвинтівкою, якщо може стояти під гвинтівкою або під автоматом, і вміти користуватися зброєю. Але це треба навчати було систематично, оголошувати воєнний стан. Цього не сталося. Зараз ще гірше. Те, що я читав, що поліцейських, вони ж не мобілізовані, їх не мобілізують, тому що, але вони мотивовані, вони вміють там поводитися зі зброєю. Беруть кого попало, хапають першого ліпшого воєнкоми, пхають, виконують план, і дуже часто просто ці люди потрапляють, ну, фактично, в першу лінію або напередок. Який сенс в цьому, я не знаю, тому що це ставлення до людей як до м'яса, так не має бути. Правильне поводження з ресурсами, я те, чого не бачу з боку Міністерства оборони. Тому що ця от діжка, так би мовити, ентузіазму, вона ж не бездонна. Коли ми говоримо «Слава Україні, героям слава», віримо в ЗСУ, то це не безкінечна історія, тому що на низовому рівні її руйнують, отакі завзяті. Відсутність самої системи, правильне розподілення ресурсів, плюс корупція. І що ми маємо? Я не розганяю зраду, просто такий стан речей. Не всюди однаковий, є талановиті командири, є Прання нормальні. тушу, щоб розбити ворога, щоб він здох.
Здесь, під Бахмутом, на інших ділянках. Нормальна логістика, але є й таке, а такого не має бути. Безумовно. От купа питань. Уже відбулася Давай нормалізація. Скупова почнемо. Чи він мав він право таке говорити? Одна розумна людина, якось ще на початку вторгнення, запропонувала таку схему для прийняття особистих рішень, ну, для таких людей, як я. Чи приймати рішення, розголошувати якусь інформацію чи ні, ти маєш після виконання певного тесту, перший тест, от перше, от, що ти собі маєш поставити. В ідеалі, чи допоможе оприлюднення цієї інформації нашій воєнній перемозі над ворогом? Так чи ні? Ну, от, наприклад, ти вважаєш собі, що так. Друге. Давай, я відповім. Чи... Я відповім. Питання складне зараз. Це ми глядачам адресуємо. Зараз так, там в коментах нам наваляють. Що ви тут, зрадоньку? Я вважаю, що оприлюднення важливої інформації, яка впливає на стратегічний розвиток держави, і, відповідно, на перемогу, так треба оприлюднювати. І не ховатися. Я це продемонструю на своєму прикладі. Угу. Я один з тих був апологетів тієї думки, що багато що історії про корупцію під час вторгнення не варто чіпати було взагалі. Перші місяці ми взагалі не займалися корупцією. Наші гроші відвернулись від неї. Ми займались виключно санкціями на Росію. Ми аналізували там вплив, читали кацапські газети, через VPN туди лазили і дивилися, що там як у них на економіку. От, але пройшло потім кілька місяців, і це вже зараз заднім числом розумію, що після того, як наші війська влупашили по рашистам на Харківщині, це була наша... Пане президент, пане головнокомандуючий, місто Малафія, Харківська область, взято під контроль, наказ виконав. Це була наша, так, пам'ятаєш, перша така велика, вже наша перемога. Не рашисти там потікали з-під Києва, тому що у них бензин кончився. А от наші ЗСУшники їх вставили так сильно, що у когось в Києві почалася ейфорія. І я саме десь от з кінця літа і почав чути от різні історії, що у якихось звиклих до крадійства корупціонерів порозшивались кишені, що вони потихеньку знову починають шародити. Бо я справді своїми джерелами продовжував спілкуватися в той час. Мені багато хто казав, корупції зараз фактично нема. Ну там на митниці може хабар якийсь беруть гуманітарку, тирять десь, але немає отої системи, тому що і грошей нема таких потоків, як було. Ну, Укравтодор навіть зупинився, ну, перестав друкувати ті гроші. А по-друге, ну справді люди оговтались, інші інтереси були. І от після Харківської перемоги, а тим більш після звільнення Херсону. Ми в Херсоні. Дуже люди починають зустрічатись, прапорами вітають. Любимо вас! Поїхали! Все, нам їхати далі! Да. Особисто мене. Я розумію, що я чи ти, ну, люди нашої професії, ми там у всіх списках. До нас до перших будуть приходити. Ні, ну то ясно. Хапати. Про списки то ясно. Тому це особисте питання моєї мовлення. От я підійшов. Так, це логічне виживання. І тому для мене питання, от чи оприлюднювати зрештою контракт Міноборони, я ж кажу, я коли отримав його, я вагався. Мені джерело його передало за словами. От два речення. Юра, ти подиви розмір контракту і офігій від цін в контракті. І я справді офігів. Контракт на 13 мільярдів гривень. Це не 130 мільйонів. Юра, я офігів. Перефразовуємо. Я офігів. А коли я побачив там ціну картоплі, яєць, ну, от яйця вони стали більш міфологічними, тому що, ну, яскравіше звучить яйця Резніков, а насправді маржа на них була менша, ніж на картоплі. Картопля в магазині по 7, а контракт... Про картоплю і капусту – це окрема історія теж.
І головне, що це сталося після. Дивись, я тут чому бачив світ і у цей момент прийняв рішення для себе. От це була моя відповідь на питання, чи варто до цього повертатись. І тому, коли цей воїн, ну, комбат озвучив те, що він бачить негаразди по своїй лінії, по військовій саме, як влаштована історія війська, я вирішив про себе, що він людина з IQ, він розумна людина. Він говорив непрості речі. І якщо він прийняв це рішення, у нього теж були на це, мабуть, підстави. Тому що я кажу, нас або вб'ють або ззовні, або зсередини. І оце вбивство зсередини може бути набагато гірше і підступніше, ніж просто от калібри, які летять нам зрозуміло, як і ми хоча б бачимо. Дивись, все має причину, має наслідки. Тут ти мене наштовхнув на таку думку, що правильно більше говорити, виправляти ситуацію по ходу, ніж закривати очі. Я закликаю наших глядачів, тому що... Це характеризує не бої зони комфорту. Так, так. Виключно через те, що йому хтось щось сказав. Оце є, як то, Господі, я в тебе повірую, тільки дай знак, що ти є. Ну, от тобі неопаліма купимо. Так. Без неї там, мабуть, так, не було б чуду. Запили мені 100 метрівку по воді, так? Ну, да. Тому от комусь довелось просто, ну, побачити тільки зло вже так у вигляді снарядів прямо у себе вдома, щоб так зрозуміти, що рашизм – це зло. Ну, от, на жаль, люди не схильні покидати зону комфорту. І тому от я, ну, в моїх переконаннях домінує така штука, що локомотивами змін завжди мають бути еліти. А тим більше еліти, які наділені адмінресурсами. Чи є у нас така еліта? Тому, ну, формально є. Просто є така, яка є. У нас ні, є президент. Ні. Від його, я ж кажу, від його волі багато що залежить. Інша справа, чи задовольняє він тим строгим вимогам, які ми ставимо до еліти. Оце вже інше питання. Але формально, от, риба гниє з голови. Слухай, у нас є еліта, у нас є еліта, яка поки що як зона комфорту, яка не висовується. Насправді я спілкуюся з такими людьми, які абсолютно ясно мислять, які не корумповано орієнтовані, які зеро толерантності до корупції, всього цього. Розумні люди, які здатні дуже швидко себе відновлювати, відновлювати бізнес. Є. Я хотів би, щоб вони вийшли на поверхню. Тому що під Зеленським... Так, це ясно, що ти, багато хто знає, ми всі спілкуємося. І Зеленський якраз це не той варіант. Він якраз не здатен взяти за руку і вивести цих людей на поверхню. От просто він в цій системі, він загруз, зав'яз, і це світоглядні штуки. До нього, може, дойде. І хотілося б сподіватися, щоб так швидше сталися зміни в країні, тому що в нього є унікальний шанс. Золота акція. Візьми, підніми, поведи нормальних людей, не татарових єрмаків, вся цю прочую. Є інші люди в цій країні, здатні на роботу. Ну, чого вартий там, ну, один міністр діджиталізації Федоров? Глибока недовіра. Ну, головний антикорупціонер поки що, Юро, чуєш, головний антикорупціонер у нас поки що Федоров, головну, діджиталізація, там, де просто людський фактор забирається і корупція зникає. Так що є люди, пошукати, взяти, підняти на поверхню, промотивувати, і все зараз треба робити негайно, під час війни великої. Я вірю в краще майбутнє, у нас не похорони в країні. Ні. Я вірю, що криза – це можливість. І я вірю в те, що українці здатні. Тим більше, ми, знаєш, є дуже кайфова відмінність нас від кацапів. Кацапи – оце оте бидло, яке тільки з царем працює. Да? Від нас нічого не залежить. Оця конвенція «Свобода в обмін на цінності» там, і все таке. А у українців є така от історія. Два українці – там три гетьмани. Оце нам заважає перетворитись в рашистів. От в вже нема такої. Я не бачив вже давно, там два українці, три гетьмани. Тут свій до свого по своєї, кожен сам за себе. Так що це ну, коли жиру бісимося, у нас... Це паралельно завжди існує. Але от дивись, те, що бачу я, у нас все рівно самооцінка у більшості людей набагато вища, ніж у кацапів. Українці гідність, більш гонорові. Гідність. Гідність. Ми маємо цю дігніті. Ми маємо цю гідність. А значить, це є запорука того, що ми не кончені і зміни можливі. Так, на жаль, вони омиваються кров'ю постійно, великою кров'ю. Але я розумію, що, ну, у нас тупо два варіанти. Або мить ноги, лягать спати, хай нас збивають, або боротись далі. Ні. Never give up. Ніколи не здаватися, наше гасло. Здається, що тяжче вже б могло не бути.
Але дивись, все одно рухаємося вперед, оживаємо і попри все. Не завдяки, а попри все. Та рухаємося. Я сподіваюся, що спільними зусиллями ми пройдемо цей важкий шлях випробування, які на нас накладені, тому що треба давати вже відповіді на той іспит, який на нам дали в руки 31 рік тому, там 32 буде незабаром незалежності. І треба скласти іспит. ЗНО треба пройти. Якщо не складемо, нас відправить по третьому колу або по четвертому. Дивись, ще одна тема, це останнє вже питання. Там з'явилася ініціатива в парламенті, і моя реакція відома, вона є на YouTube-каналі, я там коментував, що заборонити обиратися до органів влади військовим. Чув, так? Це теж з військовими пов'язано. Це визріло в парламенті. І визріло, між іншим, з різних політичних фракцій абсолютно. В тому числі із дуже патріотичних, так би як вони себе називають, Климпуш-Цинцадзе, здається, до цього теж має відношення. Менше з цим. Що це за дичина? Що значить військовий? Що це за звуження конституційних прав Я громадян? зрозумів. Я тобі зараз розповім таку певну еклектичну суміш чуток, розмов, ну, які до мене докочувались, про різні сценарії і що відбувається де. Я не відразу титрую. Я не впевнений, що все, що з цього я зараз розповім, це правда. Єдине, що тут правда, що це все я чув, я не видумав. Це до мене докочувалось у вигляді розмов з печерських пагорбів. Так ось. Нібито на Банковій є абсолютно таке чудове розуміння, що ЗСУ це нова еліта країни, так? Вона не буде мовчки споглядати після перемоги над рашистами, що відбувається тут у Києві. І що, ну, нова еліта просто, скажімо так, за допомогою доступних і законних методів, можливо, елементів прямої демократії, наведе лад швидше, ніж це вдається оцим Єрмакам, Татаровим і іншим. Тому що робити, щоб цього не відбулося? Подейкуючи, є думка, що частину військових відразу запропонувати їм альтернативу приватної військової компанії з Вагнером. Який би поїхав десь там собі служити, воювати подалі від України. Ну, це справді, ну, скажімо так, експорт військової сили, яка довела, що вона воює неймовірно круто, дозволило б каналізувати частину солдатів Це на подалі від кшталт нашої французький країни. іноземний Це раз. батальйон, так? Або ЧВК Вагнер, неважливо. Ну, це ж то саме. Другий напрямок це створення політичної сили, умовно кажучи, партія незламних, в яку каналізувати, ну, частину принаймні військових, які підтримували нинішню політичну владу в країні. І це б дозволило всім іншим, хто б не приєднався, а пішов би там, хто там до Порошенка чи ще в інші якісь проекти, це дозволило б їм би створити принаймні, ну, розмити оцей еліту ЗСУшну. Ну, от є такі, є такі. Тобто це б дозволило роздробити потік ну, хороших людей з новими ідеями і з новими можливостями. Ну, когось перетворивши на маргіналів, когось зацькувавши, а когось піднявши, сказати, це модно, це не модно, оце біле пальто, яке допущено до офісу президента, а це уроди і маргінали, які городські сумасшедші собі там гавкають. Це антикорупційне середовище теж, до речі, таку річ переживало і неодноразово. От, тому, можливо, ця ініціатива про заборону військовим балотуватись навіть народилась як протидія оцьому можливому, умовно кажучи, партії незламних, яка б підтримувала Ну, тобто офіс вони бояться. президента. Я розумію, що ця система просто перелякалася дуже сильно, сіла на дупу і думає, як це не розмазати так, щоб і не було видно. Я зрозумів. Ти знаєш, ми говорили про людей та потенційних. Я таких знаю. І найцікавіше, це просто на сам кінець уже ділюся враженням. У нас є програма «Пізній вечір», запрошую тебе, приїжджай в Верховину. Вона тільки в Верховині відбувається, що останньої суботи місяця. І тебе з радістю люди будуть слухати 100%. Бо там це не розважальне шоу, це ціннісне, там сенсове. Три програми вже вийшло, буде 4, 25 березня. І на попередній була Ірма Вітовська, та? На позаминулі, здається, неважливо, знайдете. І в принципі вона в кінці таку промову зробила, ніби це виступає кандидат в президенти. Все правильно говорила, абсолютно тотожно те, що ми з тобою говоримо. Нам потрібно втримати освіту. У нас
реально війна вибиває суперкадри. Дуже важливі по всіх профілях. Хлопці, дівчата, які займалися до війни і мали хороші позиції. І зараз країну, хто приходитиме на заміну. От ми зараз донатимо з чоловіком на освіту. Це УКУ, Острогська академія, це там, де кується сьогоднішня така, і нам важливі ці кадри. Тому при можливості, коли ви бачите освітні проекти на допомогу стипендіям, це хороші, класні, дуже талановиті молодь, яка, на жаль, в тих територіях, де немає можливості вже навчатися, але вона перебуває тут, це якісь освітні програми, це переклади. Це обов'язково. Я знаю, Влад Кіріченко, наш формат, вони дуже багато працюють, у нас потрібні військові переклади, де виховувати це медична, військова медицина. Все це потрібно зараз дуже сильно, в 10 разів швидше робити. І тому, крім допомоги військовим, ще не забувайте, що нам потрібно тримати освіту. Культура, мистецтво, це дуже дякую, це чудово, але повірте, це не є базовий рівень. При всій моїй любові до моєї професії, розумію, що це є, це важливо, тому що це те, що робить людину, це те, що тримає ідентичність, але порядні митці і так будуть її тримати. Не на 100, на 5 копійок, але вони зроблять так, щоб змотивувати людину бути українцями. А от такі речі, які складають те, що робить потім людина, руками зашиває, надає допомогу, це не пропускайте. Освіта, нам потрібні хіміки, біологи, нам потрібна генна інженерія, нам потрібні серйозні наукові фахівці. Те, що говорять військові, тому що їй це не байдуже, і вона опікується теж військовими. Тому плекаємо нову генерацію. Такий заклик, треба писати нову конституцію, як мінімум, я про це постійно кажу. Але це ж не я і ні ніколи можемо робити, тобто мусимо робити, але ми можемо. Але, можливо, не одразу. Так що підтримуйте тих, кого ви знаєте на фронті, тих, кому ви довіряєте. Ми і так утримуємо армію з податків, але переважно все одно вона утримується через західних партнерів. Тому я закликаю довіряти, тобто допомагати тим, кому ви довіряєте, кого ви знаєте персонально. Це дуже важливо. Це підходить. Їжа, сухпаї, одяг, просто солодке. Наряга, безпілотники, машини, все, що попросять, все треба намагатися виконати конкретно, директивно, щоб ніхто нічого не вкрав. І лише в такий спосіб, отак от з низин, ми можемо подолати, можливо, цю корупцію, яка постійно лізе згори. Дякую, Юро, мені було дуже цікаво, дуже насичено, прекрасна розмова. Юрій Ніков, журналіст, який дав жару, під хвіст насипав Резнікову золотими яйцями, картоплею, капустою. Сип далі, не стримуй себе, до нових зустрічей, гарного тобі дня і слава Україні. Героям слава.